Предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив у Коростені святкову літургію. Приїхав митрополит з нагоди Дня пам'яті рівноапостольної княгині Ольги, 1030-річчя з дня хрещення Київської Русі та 25-річчя з дня створення Овруцької єпархії. Стільки ж років єпархію очолює митрополит Віссаріон, який цього дня отримав відзнаку. Митрополит Овруцький і Коростенський нагороджується орденом Української православної церкви святого рівноапостольного князя Володимира II ступеня. Сіо-сак-сіо-сак-сіо. 22 червня, рівно чверть століття минуло з дня, як митрополит Віссаріон став духовним наставником православних Коростенщини та Овруччини. Сердечно вам дякую, ваше блаженство, за цей візит і цю нагороду, яку ви дали моєму недостоїнству. Я відношу до всіх священників наших, до громад православних, які мені допомагають в цьому служінні. Вірян у парку, де проходила літургія, було чимало. Серед них – священнослужителі коростенських православних храмів Московського патріархату, гості, прихожани, паломники, також керівництво міста, політики, навіть приїжджі. Вітали митрополита Онуфрія вихованці недільних шкіл. Щоби вірність сохраніть, просим вас благословіть. Сердечно поздоровляю з праздником на честь святої рівноапостольної великої княгині Ольги. І ми раді сьогодні, що ми знаходимося на цій землі. Той, хто любить Бога, хто любить ближнього, той здібен прийняти в себе дар вічного спасіння життя. До приїзду митрополита Київського і всієї України Онуфрія підготовка у Коростені розпочалась за тиждень. Встановлювали сцену, велась активна інформаційна політика. Було відреставровано пам'ятник Покрови Божої Матері. До нього вирушила хресна хода з парку. Митрополит Онуфрій провів з коростенцями 3 години, включаючи святкову літургію. Встиг поспілкуватись з вірянами та окропити освяченою водою. На згадку було зроблено фото біля покрови.